Дорога церква, радий бачити сьогодні кожного на цьому місці. От. Зразу хочу привітати всіх зі святом. Да, давайте ми один одному і нашому Ісусу Христу поаплодуємо. Я знаю, що всю славу, яку ми сьогодні віддаємо Йому, ми віддаємо як справжні Його, скажімо так, прославителі. Бо ми знаємо, що в Біблії ті люди, які прославляли Його в цей день, 2000 років назад, буквально через тиждень вже кричали «Распні, распні, распні». Але ми з вами, на щастя, не такі, тому я вас з цим вітаю. І дуже дякую за щиру хвалу, за щире прославлення Богові. Ви знаєте, це дійсно чудове свято. Це дійсно день, якого, про який казали пророки, і якого чекав весь народ. Дійсно, як Артем сьогодні на початку казав, що всі чекали, що нарешті прийде цар, він наступить, знаєте, такий мир, там корупцію здолає, всі моменти там буде правити, нарешті наш кандидат. От. Але ніхто не знав насправді, для чого Ісус Христос прийшов. І Його ціль, вона була набагато більшою, в тому числі, і те, що вони і думали, в тому числі чесність, да, в тому числі ті моменти, які вони хотіли, тільки через спасіння, через Нього. І ви знаєте, що я хотів би сьогодні з вами разом, щоб ми разом поглянули на, знаєте що, на останню проповідь Ісуса Христа. Для народу. Останнє, що Він там говорив, проповідував, це було для учнів, але ви знали, що в день, коли він в'їхав в Єрусалим, він казав свою останню проповідь до народу. Якщо не казати про те, що там те, як він йшов до Христа, це було також проповіддю, те, як його дії були проповіддю. Саме словами він сказав останню проповідь. І я хотів би зразу зачитати її. Знаєте, мені дуже приємно, що 2000 років пройшло, а ми з вами сьогодні можемо почути ці слова Ісуса Христа. Що ж Ісус Христос сказав, коли в'їхав в Єрусалим? І давайте ми прочитаємо, це написано в Івана, 12 розділ, з 44 по 50 вірш. Івана, 12 розділ, 44 по 50 вірш. Там написано: «Тож Ісус гучним голосом сказав: хто вірить у мене, той вірить не в мене, а в того, хто послав мене. І хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я – світло, яке прийшло у світ, щоб кожний, хто вірив у мене, не перебував у темряві. Якщо хто почує мої слова і не зберігатиме, я його не суджу. Бо я не прийшов, аби судити світ, але щоб спасти світ. Хто відрікається від мене і не приймає моїх слів, той має свого суддю, слово, яке я сказав. Воно судитиме його останнього дня, бо не від себе я говорив, а Отець, який послав мене, це він дав мені заповідь, що маю сказати і що говорити. І я знаю, що його заповідь – це вічне життя. А що я кажу, то так кажу, як сказав мені Отець». І знаєте, брати та сестри, я хотів би сьогодні, щоб ми трошечки ці слова Ісуса Христа, щоб ми їх трошечки розібрали. Насправді, там не такі, можливо, дуже якісь потаємні речі. Вони прості, але доволі глибокі. Я хотів би почати з першого, що Ісус Христос говорить у цій проповіді. Да? Перше – це побачити, чи бач Христа. Тут він сказав, давайте ми ще раз почнемо. Тож Ісус гучним голосом сказав: хто вірить у мене, той вірить не в мене, а в того, хто послав мене. І хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. І так, хто хоче побачити Бога? Підійміть руку. Хто от? Ну, чесно, я сьогодні по-дружески спрашую, хто хоче побачити Бога? Є такі люди? Хорошо. А для чого? Хто є сміливий і може сказати, для чого він хоче побачити Бога? Для чого?
Та що ти, що? Поспілкуватися з Богом. Напевно, задати якісь питання там такі от. Хорошо, добре. Для чого ще? От, ну, давайте от, признаємося чесно. Для чого нам побачити Бога? Ну, подякувати, да. Подякувати. Що? Не чую. Утвердитися в вірі. Знаєте, ми пам'ятаємо такого одного з учнів Фому, да? От, йому дуже хотілося не просто побачити, ще й потрогати. От. Окей, да. Спитати, для чого жити. Дякую. От, може, ще у когось якісь є. От, для... От не страшно було б з Богом взагалі зустрітися? Ні? Нікому не страшно? Добре. Хорошо. У кожного з нас є причина, щоб побачити Бога. Коли ми приходимо з вами на служіння, ми чого хочемо? Побачити Бога. Ми шукаємо Бога. Я вам більше скажу, я впевнений, що навіть люди, які в Бога не вірять, або ну, кажуть, що не вірять, або доказують, що його немає, теж десь там, знаєте, далеко, от в потаємних кутках своєї душі, вони б хотіли, скажімо, напевне знати, утвердитися в вірі, як ти сказав, брате, утвердитися в вірі. І ви знаєте, насправді Бога можна побачити навіть зараз. Ви знали, що Бога можна побачити? І я знаю один із способів, як побачити Бога, брати та сестри. Він також описується у Біблії. Ви чули, що кажуть, що Ісус Христос помер, Він воскрес? Його дійсно можна побачити. І ви мене запитаєте, як побачити Бога в 2024 році? А я вам розкажу історію. Буквально, от сьогодні ми казали, що двоє людей прийняли хрещення вдома. Але це малося на увазі, що одна із цих людей, вона прийняла водне хрещення в пансіонаті. І це хрещення проводив ваш слуга. От. І ви знаєте, це бабуся 41-го року народження. От, на жаль, вона живе в пансіонаті, бо ну, їй дуже важко, їй важко навіть рухатися. І тому для того, щоб... Але вона прийняла рішення, що вона захотіла хреститися, присвятити своє життя Богові. І от ми, я приїхав в цей пансіонат, ви знаєте, і перед тим, як ми зайшли в кімнату, де вона перевдягалася там для хрещення, де їй допомагали. Знаєте, в придбаннику сиділи її подружки. Такі самі бабусі. І ви знаєте, от, казалось би, що тут такого, да, бабусі? Я почав просто з ними спілкуватися. Я от присів з ними і почав спілкуватися. Я почав питати, а чим ви тут займаєтесь? Вони кажуть, ой, нам взагалі нема чим займатися. Нам так важко. Нам...". Я кажу, а до вас хтось приїжджає? Каже, да, ти знаєш? Одна бабуся каже, ти знаєш, інколи до нас приїжджають християни. В основному, каже, це тільки християни. І от вони до нас приїжджають, це якісь молоді люди чи підлітки. І вони починають, хтось з нами починає грати там в шахи. Хтось якийсь концерт там нам невеличкий дає, хтось просто з нами спілкується. І вона каже, ти знаєш, я чекаю цього дня, настільки. І моя радість настільки велика. Я забуваю про те, що я стара. Я забуваю про те, що я хвора. Я про все забуваю у моменті, коли вони приїжджають до мене. Брати та сестри, у Слові Божому написано, коли Ісуса Христа питали от, про останні дні, Він сказав, що в останні дні я відділю овець від, скажімо так, інших, не будемо обзиватися. І він почав розповідати. Каже, а по якому принципу ти будеш розділяти? А він сказав, що овечки – це ті, які були поряд, коли я був. Який голодний, хворий, голий. Коли мені було важко, вони були поряд. І тоді вони запитають, а коли тобі було важко? А коли ти був хворий? А він скаже, один із тих малих,
кого ви провідали, ото був я. Послухайте, я хочу сказати, якщо ти хочеш побачити Бога, якщо ти сьогодні підняв руку і дійсно по-справжньому готовий, хочеш з ним зустрітися, ти можеш його побачити, знаєш де? Коли ти будеш робити добру справу, коли ти будеш відповідати на нужду якоїсь людини, вона в тобі тоді побачить Бога, а разом з нею Бога побачиш і ти. Послухайте, коли я дивився, коли я служив в пансіонаті, потім ми підійшли, там були інші, там були інваліди, різні люди. Послухайте, після того, як я просто йшов звідти, а я лише словами служив, я вже не кажу навіть про діла, після того, як я йшов від них, я начебто не з інвалідами зустрічався, чи з бабусями, дідусями. Я йшов більше наповнений, ніж з ранкової молитви. Бо я дійсно зустрічався з Богом. Я дійсно його бачив. Я бачив у проявах любові до них. Я бачив у своїх ділах. Я бачив, знаєте, на що я ще дивився? На тих людей, які їм служать. Зі мною була от жіночка, яка їм щотижня приїжджає і служить. Послухайте, те, як вона допомагала цій бабусі, те, як вона от все робила. Я собі задав питання. Вони навіть не рідні. Для чого? Що керує нею? В той момент я з впевненістю можу сказати, що нею керував Бог, нею керував Ісус Христос. В той момент я дивився на те, як та жіночка допомагала старенькій людині і бачив не жіночку, а Ісуса Христа. І я зустрічався з ним і бачив його. Тому Господь каже, що мене можна побачити. Якщо ви хочете побачити Бога, побачити мене. Для того, щоб побачити Ісуса, ми можемо побачити Його в наших ділах. Якщо ти хочеш, ти можеш вже сьогодні увечері це спробувати. Якщо ти зробиш діла Ісуса Христа, ти побачиш Його. Ти побачиш Його разом з тим, для кого ти це робив. Окей, це таке просте перше. Друге, Ісус Христос у цьому слові, Він каже про темряву. Написано в 46-му вірші, 12-му розділі написано, «Я світло», це Ісус про себе говорить, «яке прийшло у світ, щоб кожен, хто вірить у мене, не перебував у темряві». Брати та сестри, а що таке темрява? Хто от може сказати, що малася на увазі темрява? Що? Ану, давай, руку підняв, це правильно. Перешкода якась. Окей, добре, можна так сказати. Хто ще? От хто? Давайте ми поговоримо з вами. Повірте, Ісус Христос, Він теж любив говорити разом. Що малося на увазі темрява? Відсутність світла. Такий філософська відповідь, от, яка говорить про все і нічого не говорить. Так? Там темрява – це там, де немає місця для добра. Окей. Страх – це темрява. Гріх. Зло. Страждання. Біль. Послухайте. Темрява – це тоді, коли не видно перспектив. Це тоді, коли страшно. Знаєте, темрява – це місце, де ховають злочини. Я завжди в дитинстві боявся темряви. І знаєте, замість того, щоб мені допомагати, я пам'ятаю, мій дідусь, він завжди ще мене більше пугав. Він казав, там ще страшніше. І я тут темряву, мені так було страшно. Я дивився на кімнату темну і вже боявся. І ви знаєте, а що робить світло? Чи відміняє світло темряву? Ні. Світло не відміняє темряву. Але знаєте, що робить світло? Світло долає темряву. Я хочу розказати ще одну історію. Ви знаєте, у мене є людина така, може у вас є така людина у когось, але це дуже рідкісно мати таку людину. От, це не таке, що знаєте, що у кожного є такий, то друг, у кожного такий. У мене є товариш, з яким я навчався в одному дитсадочку. Потім ми навчалися в одному класі. Школі. І потім ще й в одній групі в університеті.
Уявляєте? І ми спілкуємося з ним до сих пір. Він дуже хороший мій друг. І ви знаєте, спочатку, але він не віруючий. Він приходив до церкви декілька разів, але так і не залишився. До Бога приходив, так і не залишився. І ви знаєте, спочатку повномасштабної війни він пішов служити в Збройні Сили, бо він був у запасі, як військовий. І ми з ним майже не спілкувалися, бо він був постійно задіяний, особливо перші місяці повномасштабної. І десь, напевне, аж в минулому році мені приходить повідомлення від нього, де написано, де він мені скидає відео. І відео – це християнська пісня. От така, як ми співаємо тут, одна з таких от. І він каже, що Славік, якщо я раніше піду, я прошу тебе, заспівай цю пісню на моїх похоронах. Знаєте, я одразу почав дзвонити йому, але він не брав трубку. Ну, я вже потім дізнався, чому, бо вони були в такому, ну, в найгарячіших точках того часу. І ви знаєте, ми з ним зустрілися буквально на минулому тижні. І я в нього питаю, а розкажи мені, в яких обставинах ти мені от писав це? Він каже, знаєш, це були обставини максимальної темряви. Мені було так сильно важко. Він, виходить, командир взводу. І він каже, і в мене у взводі медик, він віруюча людина. І він каже, ти знаєш, були такі моменти, в той момент були такі тяжкі моменти в моєму житті, я не знав нічого, що робити, я не бачив майбутнє. Якщо ти колись думав, що ти не знаєш, чи ти доживеш до вечора, я не знав, чи я доживу через півгодини. Але, каже, щоразу, як ми сідали з моїм другом, він мені починав розповідати про Бога, про вічне життя. Він мені включав цю пісню. Каже, я її переслухав уже сотні разів. Він каже, я її, напевно, знаю лучше, ніж ти. І в ті моменти від мене страх відступав. Відступав страх, і я далі продовжував рухатись. Послухайте, брати та сестри, темрява, вона, на жаль, вона, світло не вбиває темряву. Але світло, коли горить, воно її долає. Коли в твоєму житті темно, коли важко, Ісус Христос сказав, що Він може бути світлом. У випадку друга, наприклад, Він був світлом, бо Він давав надію моєму другові. І Він сьогодні може дати тобі надію. Чи є у тебе темрява в житті? Чи є моменти в житті, де темно? Можливо, це здоров'я. Можливо, це стосунки з кимось. Можливо, це якісь страхи. Страхів зараз купа. Ісус Христос каже, що Він прийшов у цей світ для того, щоб бути світлом посеред темряви. Щоб навіть, коли темрява повсюди, ми бачили і знали, куди йти. Ви знаєте, перше, де треба здолати темряву, це всередині. Як її здолати? Ви мене запитаєте, а як здолати темряву? Як мені повірити в Бога? Брати та сестри, віра – це рішення. Я хочу сказати, що хтось каже, що от я вирішив один раз повірити в Бога. І все. На все життя. Чесно вам скажу, моя віра в Бога майже кожного дня проходить випробування. Особливо, знаєте, я думаю, що всі тут зі мною погодяться, дещо нас з вами дуже сильно об'єднує. Знаєте що? Повітряна тривога. От, знаєте, я так не знаю, там хто, я живу в Свято-Петрівському, я не знаю, хто там живе, там знаю, чоловік 10-20, може, максимум, хто проживають в тому от, селищі. Але коли звучить повітряна тривога, і особливо, коли збивати починають ракети,
то ми настільки всі стаємо однакові у тому Свято-Петрівському, як мінімум у ньому. Усім нам одночасно здається, що збита ракета летить прямо на мене. І я не повірю, єдине, що може, ти спав, але я не повірю тобі, якщо тобі взагалі не страшно. Твій страх, він може по-різному проявлятися. Ти можеш лежати, труситися, ти можеш бігти там дивитися, бо ти так звик здолати свої страхи. Але страшно. І ви знаєте, щоразу, коли я лежу, ці ракети збивають. От, я так начебто такий, я завжди люблю приймати страхи лицем до лиця, давай ми от побачимо. Але коли ти вже, коли воно все почалося, і ти лежиш сам, в цій кроваті, укритий, такі слабкі начебто, і починають лізти думки. Темрява починає закрадатися мені в думки. Каже, все, от і все. Чуєш? Це до тебе. Прямою наводкою тобі в квартиру летить. Молись. Ви знаєте, і ти такий, Боже, невже сьогодні цей день? Невже це дійсно на мене? Але я хочу сказати, щоразу така боротьба. І я кажу, ні, це не до мене, Господь мене збереже. Ні. Я починаю боротися. Послухайте, ця боротьба, вона завжди, знаєте, на що схожа? На те, що ми чимось обмінюємося. Я щось кладу на, начебто, знаєте, як ставка якась. Спочатку я такий кладу здоровий глузд. Здоровий глузд каже мені, ти розумієш, все, можна в будь-який момент загинути. Але я кажу, ні, Господь, Ісус Христос. Здавалось би, це не здоровий глузд. Але я кажу, Ісус Христос може захистити кожного з нас. Навіть коли воно поряд впаде, навіть якщо воно в мене влучить, Бог може мене захистити. Все, я здолав здоровий глузд. А потім каже, стоп, ні, а якщо ти захворієш, а якщо там тебе поранить. І постійно оці, і знаєте, до чого завжди доходить моє рішення вірити? До чого завжди воно доводить мене? До одного. До того, що, а якщо ти помреш? І ви знаєте, будь-яка віра наша, вона буде випробовуватися щодня. І від глибини нашого рішення залежить, чи я пройду ту ситуацію достойно і правильно. І кожен раз, коли доходить питання до того, чи там я помру, чи загину і так далі, знаєте, що я завжди знаю? Що на моїх вагах є ще дещо, вічність, яку Бог мені подарував. Як тільки я доходжу у своїй в голові в спорах, що я можу втратити там через війну, чи машину, чи квартиру, чи ще щось, як тільки доходжу до життя, я хочу вам сказати, що Господь навіть і тут подарував мені світло. Він дав мені вічність. Це його заповіт. У Бога є світло на твою, на твій момент і на твою ситуацію в твоєму житті. Послухай, у Бога є світло якесь. Його можна знайти. Воно світить десь. Якщо ти наблизишся до Ісуса Христа, Він дасть світло. Мало того, друге, що я хочу сказати, що Господь може ще й зробити чудо в твоєму житті. Ви знаєте, на цій сцені буквально десь, напевно, років 15, якщо не більше, назад, колись до нас приїжджав пастор із Кореї. Я не пам'ятаю, як його звали. От, пастор із Кореї просто його звали. І ви знаєте, він молився за зцілення. Не тільки за зцілення, за звільнення. А я дитина віруючих батьків. Знаєте, що це означає? Окрім там, можливо, хтось думає, напевно, от ти так гарно можеш знати про Бога, там, ти можеш там читаєш Біблію. Послухайте, дитина віруючих батьків майже завжди означає те, що я дуже скептичний. Бо я ж бачив і батьків вдома, і всюди. От. І ти ростеш в цьому, і ти питаєшся все це постійно перевіряти, чи дійсно воно працює. І я пам'ятаю, я служив фотографом, і приїхав цей пастор. І я знав, що будуть зцілення. Ну, точніше, казали, що цей пастир, так Бог через нього проявляється, що він буде зцілювати. Послухайте, я такі думаю, нарешті я впевнюся. Або,
в тому, що зцілення існує, або в тому, що воно не існує. І я собі сказав, я буду самим настирним фотографом. Послухайте, я там їх було багато на цій сцені, я всіх розштовхував, всіх для того, щоб сфотографувати, десь навіть ці фотографії залишилися. І я назавжди запам'ятав один момент. Прийшов дідусь, такий сідий дідусь, він був з вусами такими, і він стояв на сцені, чекав, поки дійде черга, щоб за нього помолилися. І в нього були очі, він коли відкрив, у нього були очі, я не знаю, як це правильно називається, така, та напевно, катаракти така сильна, як біліна така. Начебто, от, я побачив, що вони начебто були блакитні, але так воно розмивалося, наче хтось поклав багато на його очі якихось от, фільтрів таких. І воно так єлі-єлі видно, що вони блакитні. Я пам'ятаю, цей дідусь стоїть отак от. В той момент він був у темряві. В той момент я все бачив, я там фотографував, були вспишки, а він нічого не бачив. І я пам'ятаю, як пастор, він взяв, так от, приклав свої руки до голови цього дідуся і почав молитися за нього. І я пам'ятаю, він молиться, а той закрив, каже, закрив очі, молиться, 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 молиться. Той відкриває очі, той прибирає руки, відкриває очі. І я побачив настільки чисті, блакитні очі. І як тільки я побачив ці очі, зразу по тим очам потекли сльози. Якби ви бачили того дідуся, як він радів, послухайте, як молодий, він вже забув, скільки йому років одразу. Бо Господь, він може зцілити. Послухай, Господь може бути світлом. З чого треба почати? Зсередини себе. Господь може бути світлом у тебе в серці. Якщо в тебе є темрява в твоєму житті, Господь може бути світлом. Господь може забрати темряву будь-яку. Він може дати надію. Для чого тобі треба надія? Для того, щоб в тебе був ясний розум. Для того, щоб ти міг вижити. Бо насправді цей світ – то темрява, постійна темрява. І тільки в Богові ми можемо знайти світло. Тільки Він може вказати туди, куди дійсно треба йти. Деякі можуть, так знаєте, блимнути, показати, напевно, туди треба йти. І тільки Бог може освітити цей шлях. Правильно. І, по-друге, Він може не тільки показати тобі, не тільки, знаєте, психологічно, духовно з тобою попрацювати, а може ще й фізично бути світлом в твоєму житті. Він може фізично зцілити тебе, звільнити тебе. І, знаєте, призиваючи Ісуса в моменти нашого життя, ми завжди отримаємо світло і будемо бачити, куди йти. І останнє, що я хочу сказати, і ми будемо мати молитву. Останнє Ісус Христос говорить в цій проповіді, це з 47-го вірша написано, що якщо хто почує мої слова і не зберігатиме, я його не суджу, бо я не прийшов, аби судити світ, але щоб спасти світ. Хто відрікається від мене і не приймає моїх слів, той має свого суддю, слово, яке я сказав. Воно судитиме його останнього дня, бо не від себе я говорив, а Отець, який послав мене, це Він дав мені заповідь, що маю сказати і що маю говорити. І я знаю, що Його заповідь – це вічне життя, а що я кажу, то кажу, як сказав мені Отець. І ви знаєте, що це за слова, які можуть судити нас останнього дня? Що це за слова, про які Ісус Христос говорить, от, які можуть судити нас? І для чого вони нам? Знаєте, це слова істини. І істина, вона судить всіх, не тільки тих, хто повірив, а тих, хто і не повірив. Ви знаєте, останнє, що я хочу сказати, що ми знаємо, де знайти слова Бога. Вони написані в Біблії. Ми можемо отримати їх в молитві. Ми можемо прийти на служіння, отримати от, якісь відкриття. Але вони ніколи, які б ми слова не почули, вони можуть навіть нас запалити. Але це буде ненадовго, брати та сестри. Ісус Христос каже, що нам треба зберегти слова. Як зберегти Його слова?
Його слова можна зберегти тільки одним способом, коли ці слова будуть живими в нашому житті. Брати та сестри, Ісус Христос багато чого сказав. Ми зараз у нас такі часи, що у нас буде Пасха, у нас, ми сьогодні ми згадуємо про Ісуса Христа. І Ісус Христос сказав дуже багато всього. Він казав, щоб ми любили один одного. Він казав, щоб ми що робили? Прощали один одного. Щоб ми були чесними. Він багато всього сказав. І ти такий думаєш, да, це так класно було би, я теж хочу спробувати. Але ти почув, а потім, коли прийшов додому, ти не змінив нічого. По яким словам ми живемо зараз, брати та сестри? Чиїми словами ми живемо? Чиї слова втілення нашого життя, да, наше життя, це втілення чиїх слів, брати та сестри? Знаєте, коли наше життя стає втіленням слів Ісуса Христа, то я вам хочу сказати, ми і побачимо Його, і темрява буде повсюди, але у нас буде завжди світло. Втіленням кого ми є, брати та сестри? Знаєте, колись я вже розповідав, да, дитина віруючих батьків, але був момент в моєму житті, коли я відступив від Бога. Чому? Я почав якось так, знаєте, в моєму житті перестали діяти слова Ісуса. Мене більш зацікавили слова, які казав світ. Мені так було цікаво. Роби, що хочеш. Ти – основа всього. Ти. Ти можеш вибрати все, що хочеш. Спробуй все, що хочеш. Ти такий класний. Давай. Послухайте, скільки всяких слів. Я перестав. Я чув, я далі ходив, знаєте, я був один із тих, хто і далі виходить там в церкву. Але ці слова перестали для мене бути силою, а лише словами залишилися. А от мої дії почали показувати, чиї слова для мене дійсно варті. Моє життя стало втіленням не слів Ісуса і не, його, не того, що Він сказав. І знаєте, я пам'ятаю той табір, в якому я вийшов на покаяння. От. Я пам'ятаю, я вже багато разів розповідав, як було приємно покаятися, як почало все змінюватися. Але як тільки я приїхав додому, скільки було спокус. Як я втримався до цих пір, брати та сестри? Все просто. І коли почалися спокуси, я пам'ятаю, ми з моїми друзями, ми стали, а ми всі були, скажімо такі, віруючі, діти віруючих батьків, і всі разом, скажімо так, покаялися, і ми сіли і сказали, давайте ми змінимо наше життя. Знаєте, що ми зробили? То, з чого все почалося? Ми прям дуже кардинально вирішили. Ми сказали, Ісус Христос сказав, що Він, точніше, що робив Ісус Христос, коли ходив по землі? Він рятував знедолених. І ми такі, давайте ми підемо по Вишневому. Нам ніхто це служіння не давав. Ніхто нас не благословляв на це служіння. Ми були студенти, у мене там було десь 100 гривень на тиждень, плюс-мінус. І я пам'ятаю, ми такі сіли і кажемо, давайте ми по 30 гривень будемо скидуватися раз в тиждень. Будемо йти купляти батон і кефір. І шукати бомжів. Це так смішно зараз звучить якось. Ну це було правда в моє життя. Ми збиралися щотижня, двічі. Ходили і по Вишневому шукали тих бомжів. Послухайте, за півроку знали всіх бомжів ми. Всі бомжі знали нас. Всі. Скільки вони приходили в церкву. Я пам'ятаю, як тільки ми... Там був такий у них в Вишневому, скажімо, аж там далеко на машинобудівників, у них був такий як притон, можна сказати. Вони там обітали. Я пам'ятаю, ти приходиш туди, от ми приходимо, вони такі, о, один із них, він був такий, знаєте, оратор. Він вставав і казав, дивіться, янголи прийшли.
Знаєте, це смішно звучить. Звісно ж, ми не янголи. І звісно, це навіть, ну... Але я пам'ятаю, що в ті моменти я побачив Ісуса Христа, коли ми служили тим людям. Я пам'ятаю, моменти темрява, вона нікуди не ділася. Вона настільки ж густою, як була, так і залишилася. Але в моєму житті було, в моєму житті було світло. Бо я виконував Його слова. Я став втіленням слів Ісуса Христа. І знаєте, брати та сестри, наше життя, те, як ми з вами приймаємо рішення, те, що ми робимо, це втілення чиїхось слів, чиїх. Я хотів би, щоб ми зараз піднялися з вами на ноги. Я хочу сказати, що у Господа Ісуса Христа для кожного, хто стоїть у цьому залі, є своя ціль. І хтось сьогодні, якийсь чоловік казав, що він би запитав у Бога, для чого мені життя? Я хочу сказати вам, у нього є відповідь на це питання. Я більше хочу сказати, він може дати цю відповідь. Це не таке для нього важке питання. Це важке питання для нас. Бо ми живемо, наче в темряві, часто не знаючи, куди ми йдемо, куди ми прийдемо. Але коли ти починаєш жити за Словом Бога, коли твоє життя стає втіленням Його слів, коли твої діла – втілення Його діл, продовження Його діл, Він стане світлом для тебе. В твоєму житті, у всіх сферах, ти будеш бачити. І я хотів би сьогодні мати молитву, брати та сестри. У кожного з нас особисто є сфери життя, у яких темрява. Бо вона постійно хоче, послухайте, вона постійно хоче здолати нас. Вона постійно, диявол, він завжди хоче, щоб ми з вами були в темряві, щоб ми не знали, що робити, боялися, щоб ми заблукали, щоб ми робили неправильний вибір. І я хотів би, так як Господь Ісус, за Його словами, Він сказав, я світло, яке прийшло у світ, щоб кожний, хто вірить у мене, не перебував у темряві. Брати та сестри, сьогодні Господь може забрати темряву з твого життя. Можливо, це відносини у твоїй сім'ї. Вони зайшли у глухий кут, ти не знаєш, що робити. Тобі важко, тобі страшно, тобі огидно. Можливо, це твоє здоров'я. Можливо, лікарі сказали, все, це тупік, це темрява. Послухай, сьогодні на цьому місці є Ісус Христос, бо в Біблії написано, де двоє чи троє зібралися в моє ім'я, там і я серед них. Сьогодні тут є Він. І Він прийшов у цей світ не так, як Його чекав той народ ізраїльський. Він прийшов, щоб спасти і бути світлом. Щоб відкрити очі, бути надією і вірою. Він прийшов, щоб змінювати життя, зціляти і звільняти. Він прийшов, щоб ми з вами жили. Він помер, щоб ти і я мав життя. І життя вічне. Тому давайте ми зараз помолимося нашому Богові і принесемо перед Ним ту темряву, яка в нас є. Перше, що, знаєте, що треба визнати перше? Це визнати, що в тебе є та темрява. Визнай перед Ним і скажи, Господь, покажи мені, як світло. Покажи мені шлях. І я знаю, що Господь покаже тобі шлях. Він дасть тобі по твоїй вірі. В ім'я Ісуса Христа. Давайте ми помолимось. Дорогий Бог, ми сьогодні молимося тобі. Ісус Христос, ти є світло. Господь, ти сказав, що ти є світло. Що ти прийшов у цей світ,
щоб ніхто, щоб жоден, хто вірить у Тебе, не жив у темряві. Господь, ми не хочемо жити у темряві. Ти бачиш, як багато цієї темряви повсюди зараз, Господь. Ти бачиш, як вона розповсюджується начебто. І в нашому житті також є. Ми просимо Тебе, Господь Ісус Христос, зійди сьогодні своєю силою. Стань сьогодні надією. Наповни сьогодні любов'ю, Господь, там, де ненависть. Я прошу, Господь, освяти сьогодні наше життя. Стань світлом, дорогий Бог. Покажи, куди рухатися, Господь, відкрий, ти можеш це зробити. Ти той, хто робить чудеса. Ти той, хто так полюбив цей світ, Господь, що віддав свого Сина Єдинородного за кожного віруючого. Ми віруємо у Тебе, Господь. Ми віруємо в Твою силу. Наша віра, вона більша за зневіру, хоча зневіра, вона хоче здолати нас. Але наша віра сьогодні більша за зневіру. Ми приймаємо рішення, Господь. Ми приймаємо рішення слідувати за Тобою. Ми, Господь, з вірою сьогодні кажемо, що Ти можеш зціляти і звільняти. Я прошу в ім'я Ісуса Христа зараз за кожного, хто молиться за зцілення, Господь. В ім'я Ісуса, Бог мій, доторкнись сьогодні до кожного. Нехай кожний діагноз, нехай кожний тупик і кожна темрява питання здоров'я, Господь, стане світлом, яке прославить Твоє ім'я в ім'я Ісуса Христа. Я прошу, Господь, де Ти бачиш, що є темрява у відносинах між людьми, в ім'я Ісуса Христа, осяй цю темряву, покажи, як треба робити, Господь. Я прошу, прийди в наші сім'ї, Господь, освяти наші сім'ї, Господь. Там, де, Господь, є гріх, там, де є, Господь, вина, я прошу, Бог мій великий, прийди, Господь, і освяти нас. Ти наше світло, і ми сьогодні визнаємо Тебе царем. Ми сьогодні, як Твій народ, хочемо сказати Тобі, що ми визнаємо Тебе як царя. Тільки не того царя, якого чекали 2000 років назад, а царя, дійсно царя, над царями, того, хто приніс спасіння і життя всьому світові. Ми дякуємо Тобі і віримо в Тебе. В ім'я Ісуса Христа ми молилися. Амінь. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується по всій землі. Благословляю вас!